Вплинути на Німеччину намагаються навіть флешмобами. Звільніть леопардів. Плямистий тренд захопив Україну та Європу. Амбасадором хештегу став німецький стиліст Франк Пітер Вайльд, який від 24 лютого щодня публікує фото своїх образів з українською символікою. Учасники флешмобу закликають Німеччину надати Україні танки «Леопард». Підтримали леопардовий тренд і українські зірки. Вони виклали свої фото в Інстаграм у відповідному одязі та залишили хештег «Free the Leopards» у перекладі «Звільніть леопардів». Зірки стверджують, що поки хтось тягне час, ми маємо діяти. До ініціативи вже долучилися Джамала, Творчі, Леся Нікітюк, Яніна Соколова, Альона Альона та інші.